глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. ЗСУ застосували проти російських радарів ППО новітні американські протирадіолокаційні ракети AGM-88 «Харм». У мережі викладені фотографії уламків, зроблені на російських позиціях. Генштаб ЗСУ за 5-7 серпня повідомив про знищення рекордної кількості російських засобів ППО – 14 одиниць ЗРК та ЛРС ЗСРФ. При тому, що 4 серпня жодна система ППО РФ, за нашими офіційними повідомленнями, не була знищена. Очевидно, що ворог пропустив раптовий потужний удар. При застосуванні ХАРМ це не виглядає перебільшенням. Такий погром цілком можливий, оскільки раніше протирадіолокаційні ракети ЗСУ не застосовувала, і російські радари працювали майже без перешкод. Тож ефект раптовості ЗСУ здобули абсолютний. Сподіваюсь, колись ми почуємо про деталі цієї операції, яка мала коштувати Росії техніки та сотні мільйонів доларів та втрат особового складу. Судячи з того, що уламки ракети на оприлюдненому фото належать до хвостової частини, а місце влучання не показані, очевидно, що ХАРМ точно уразив російський радар. Бойова частина ракети має неконтактний підривник. Вона складається з тисячі готових уламків. І, очевидно, ракета вибухнула так, як треба, там, де треба. Протирадіолокаційні ракети – це один з найтаємніших видів озброєння, оскільки характеристики систем знищення ППО є одним з найбільших секретів. Постачання ракет ХАРМ до України означає, що наші союзники довіряють нам свою найсучаснішу зброю фактично без обмежень. Це найвищий рівень допуску. Ракета ХАРМ налаштовується на випромінювання радару, підлаштовується під будь-яку частоту і може або програмуватись заздалегідь для ураження конкретного типу радарів, або запускатись у район роботи ППО противника, щоб самостійно вести пошук та ураження радарів. Сама ракета ніякого активного випромінювання не дає. Її неможливо помітити засобами радіоелектронної розвідки. Тільки радар може засікти. Але перехопити ракету складно, оскільки вона має малі розміри та швидкість 2,2 тисячі кілометрів на годину. Тобто атака та пошук цілі відбувається дуже швидко. Якщо противник вимикає радар, це його не врятує. ХАРМ запам'ятовує координати випромінювання радара і все одно летить до обраної цілі. Боєголовка ракети 66 кілограм. Містить у собі до 12 тисяч уражаючих елементів, тож гарантовано знищує радар і завдає втрат розрахункам та всім об'єктам навколо. Оскільки ракети ХАРМ застосовуються з літаків НАТО, російський блок BMPD вважає, що ракети застосовані ЗСУ з наземних пускових установок. У нас наразі немає інформації про те, як працюють ракети ХАРМ у ЗСУ. Але можна сказати впевнено, що тепер ефективність роботи українських БПЛА та РСЗВ «Хаймерс» значно підвищиться, оскільки ЗСРФ тепер позбавлені можливості утворювати щільне радіолокаційне поле у оперативно-тактичній зоні через високий ризик, що одночасно з запуском БПЛА та РСЗВ відбувається і запуск ХАРМ. І радари та зенітно-ракетні комплекси ППО РФ, які вмикаються як для боротьби з «Хаймерс», можуть бути уражені самі. Масовий пуск ХАРМ, 20-30 ракет одночасно, здатен повністю знищити російську ППО на сотні кілометрів фронту і дозволити безперешкодно працювати усім видам наших ракет ракетних комплексів та багатьом БПЛА. Тепер росіянам доведеться значно збільшувати кількість зенітно-ракетних комплексів та радарів ППО, щоб прикривати важливі об'єкти кількома ешелонами та постійно маневрувати своїми силами ППО. Тепер кількість часу роботи засобів ППО з однієї точки буде зменшено. Вони будуть змушені постійно змінювати позиції після вимкнення радарів. Тобто російська армія тепер змушена застосовувати набагато більше сил, витрачати набагато більше ресурсів та людей. І при тому це абсолютно не гарантує захисту об'єктів від ураження та захисту від ураження самих російських ППОшників. Велике оперативне значення має той факт, що Україна отримала засоби для тимчасового контролю над повітрям на певних ділянках фронту. Тепер наші БПЛА зможуть діяти на тих напрямках, на яких раніше російські ЗРК щільно працювали та полювали на будь-який квадрокоптер. Звичайно, все це потребує відповідальної тактики. Тепер можна розчистити повітря від російських радарів, а вже потім коригувати вогонь за допомогою лелеки або Fly-A. Ніколи раніше ЗСУ не застосовували проти радіолокаційні ракети у бойовій обстановці. Нова надсучасна зброя дає ЗСУ нові великі можливості у знищенні російських окупантів. Найбільші можливості у ЗСУ виникнуть після постачання винищувачів типу F-16 з керованими бомбами типу GDM. Група зачистки ППО зможе вибивати за допомогою ХАРМ радари дальність пуску з літака від 110 до 150 кілометрів. І тоді винищувачі зможуть безперешкодно підлітати на 30-40 кілометрів до фронту та точно вражати багато цілей на землі. Зараз можливе і обладнання наших МіГ-29 та Су-25 прицільними комплексами для застосування турецьких керованих авіабомб QFIB, так як це зробив Азербайджан. Зачистка фронтового неба від російських радарів дозволить застосовувати авіацію з середніх висот та значної відстані від переднього краю, та припинити дуже ризиковане та не завжди ефективне застосування некерованих бомб та ракет з малих відстаней та малих висот. Ракети ХАР
ЄРМ відкривають значні перспективи для ЗСУ. Дякуємо США, дякуємо нашим союзникам за неоціненну допомогу у боротьбі за свободу усього світу з російською тиранією. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!